Кремлівська провокація, наступ на українськість та зневірення у владі. Про це говоритимемо сьогодні. Привіт, я Юлія Малеєва і це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Чемодан, вокзал, Росія. Львівські активісти продовжують боронити місто від кремлівських соратників. Скажете гасло, тоді впущу. Ні, не скажу. Ми так довго будемо стояти з вами? Ну, значить, ми виходимо. Пішли. Так цього тижня зі Львова із ганьбою спровадили одіозну нардепку від ОПЗЖ Наталію Королевську. Шкода, що із парламенту її разом із Медведчуком та Ко так легко не виженеш. До речі, до Львова Королевська приїхала не сама, а й з цілим гуртом підтримки. Королевська, я абсолютно переконаний, приїхала сюди з провокаційною метою. Тому що коли активісти її запитали, хто є агресор, ну що, складно відповісти агресор Росія? Це в законі написано, це всі знають. Вона відмовилася це робити, але приїхала туди з камерами проросійських каналів, які її підтримують, вибігла демонстративно і втекла. І буде розказувати, як кляті бендерівці вигнали, значить, народного депутата в себе в тих регіонах, де вони сподіваються, ОПЗЖ має підтримку, для того, щоб далі розколювати Україну. І справді, що це як не провокація? Раніше представники цієї сили взагалі боялися приїздити до Львова, бо знали, що їх тут винесуть. В кращому випадку на вилах. На що вони сподівались тепер? Що львів'яни залишать це поза увагою і просто проковтнуть? Нас тестували. Перевіряли, а чи не змінилося із роками наше ставлення до ОПЗЖ. Якщо воно виглядає як лайно, якщо воно має запах як лайно, то напевно то і є лайно, то не мармелада. А разом з нею і до Росії. І цей тест львів'яни пройшли і вкотре дали відсіч наступу на українськість. А він, до речі, іде повним ходом. Згадати лише нещодавню заяву екс-помічника президента Росії Владислава Суркова, який заявив, що України як держави взагалі немає. Але чи потрібно українцям реагувати на ось такий прокремлівський вкид? Із цього приводу у нашій студії висловився новий експерт, екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін. Це тест на вшивість. Так само, як і остання ескалація, абсолютно свідома. І вони будуть це вкидувати для чого? Вони будуть вкидувати для розбурхування емоцій дуже послідовно, дуже штучно і вести до своєї логіки або проміжна федералізація, або одразу фрагментація. Нічого нового в Кремлі не виникне. Не потрібно зачутливо реагувати на весь цей маразм. Інакше вони нам нав'язують, пам'ятаєте, оцю провокацію? Ви казали про провокацію в Мюнхені. 12 пунктів. Це не план. Це ж не план, правда? Але це текст. Всі наші ЗМІ два тижні обговорюють ці 12 пунктів. От вам відповідь на те, для чого це було зроблено. Причому зроблено елегантно, я це визнаю. І на весь цей маразм відповідати не потрібно. Інакше ми заводимо її в нашу свідомість і в нашу дискусію. Тварина може еволюціонувати швидше, ніж російський політик. Я думаю, що еволюція там буде довга щодо цього. І ми не дочекаємося, там швидше покоління вимре і повинна розвалитися Російська імперія в тих сьогоднішніх кордонах, ніж ми зрозуміємо інше ставлення до України. Нам треба з цим змиритися. Вони по-іншому ставитися до нас не будуть. А чи погоджуєтеся ви із нашими експертами? Напишіть нам про це в коментарях. Кредит довіри до влади майже вичерпано. Ось результати останнього соцдослідження. Єдиний, хто має хоч якийсь позитивний рейтинг – це президент Володимир Зеленський. Я ж не лох. І це попри те, що його шалено критикують. Як йому це вдається? Це пряма технологічний прийом, який називається «хороший цар, погані бояри». Поганий парламент, поганий Кабмін. Йому буде треба, він поміняє Кабмін. Треба навіть парламент поміняє, якщо йому буде загрожувати його особистому рейтингу. Так, цього тижня у соцмережах ширилися чутки, мовляв, Зеленський шукає прем'єра. Серед кандидатів на посаду називали Тігіпка, Хорошковського, Авакова, Вітренка та Андрія Богдана. Прізвища, м'яко кажучи, дивують. Ну це зашквар. Я дивився
оцей великий список, і я думав все-таки, який мудрий у нас президент. Він же сказав, какая разниця. І от ви подивіться на цей список зверху донизу. Яка насправді різниця? Це є обличчя Януковича, які починають знімати маску і стають очевидними гравцями. Це уже кінець казки про нові обличчя, про нову політику. А тим часом слуги народу взагалі спростовують усі ці чутки. За останню інформацію, яку я маю офіційно від фракції, зміна прем'єра не передбачена. Тобто можливі ротації на рівні його заступників, можливі нові радники. Заяви про те, що зміна прем'єра зараз навряд чи відбудеться, лунали із вуст наших експертів. А Гончарук вже весь негатив на себе забрав. Він вже базар землі провадили ми вже. Розумієте? Тобто він ще не виконав свою місію з тим самокатом по спасінню рейтингів великого Зеленського. Розумієте? Тому я не думаю, що буде відставка самого Гончарука. Ротація міністрів так, звичайно, буде. Тому що якщо піде відставку, якщо вважати, що є голоси за відставку Гончарука, значить треба показати голоси за відставку, наприклад, Арсена Авакова. А ви вважаєте, що слуг народу так одностайно вони впевнені, що будуть голоси в майбутньому уряді, якщо там буде, наприклад, Арсен Борисов? Справа в тому, що це є сильна фігура, і ситуація з тим коронавірусом, він відпрацював, вибачте, за весь Кабмін. До речі, про коронавірус. Те, що сталося у Нових Санжарах, це яскраве підтвердження тих провальних рейтингів довіри до влади. Ось банальний приклад. В Україні офіційно коронавірусу немає. Однак люди панічно бояться цієї хвороби та не знають, як себе поводити у випадку спалаху недуги. Натомість в Італії вже є реальні захворілі. Однак парадокс – там паніки немає. В Італії зареєстрована велика кількість інфікованих, це десь 532 станом на сьогодні. Але є також позитивні новини, тому що сьогодні було повідомлено офіційно, що 42 людей, які були інфіковані, вони вилікувалися. Маємо 14 смертей, але тут варто зазначити, що люди, які померли, це люди старшого віку, які мали важкі основні патології. Паніки масової немає. Італійці довіряють своїй владі, італійці довіряють системі охорони здоров'я і, в принципі, влада діє адекватно, італійська. Українська ж влада повністю провалила комунікацію із людьми. Внаслідок чого маємо такий хаос. Цього тижня ми вітаємо Ірину Фаріон із перемогою у рубриці «Цитата дня». То не є ніякий коронавірус, це є Зе-вірус. Зе-вірус, розумієте? Набагато небезпечніший, ніж будь-яка фізична хвороба. Насправді нашу країну охопив Зе-вірус з недіри до самих себе, з неваги до самих себе, розбрату всередині. І як наслідок, ворог може використовувати наші внутрішні чвари та відсутність єдності у власних цілях. Тож, давайте шукати вакцину від вірусу. А на цьому все. Пишіть коментарі по темі цього відео та підписуйтеся на наші сторінки в соціальних мережах. І не забудьте, наступного четверга о 19:15 буде ток-шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалах НТА та Еспресо. Зустрінемось!